В Одесі суд зобов'язав прихильника «Руського міра» читати українську літературу, поки буде проходити випробовувальний термін. Наскільки це ефективно і на які українські твори варто звернути увагу, аби читання не здавалося покаранням? Про це ми поговоримо із письменником, доцентом кафедри літературознавства Києво-Могилянської академії Ростиславом Семківим. Пане Ростиславе, я вітаю вас. Вітаю. Отже, нашому злочинцю в Одесі задали прочитати «Тигроловів», «Жовтого князя» та «Марію». Як ви думаєте, після прочитання цих творів він змінить своє ставлення до Росії і до України, відповідно? Ну, принаймні, він має шанс зрозуміти глибину трагедій, які відбувалися з українським народом в 20-му сторіччі, тому що названі твори – це про репресії, це про Голодомор. І, звісно, це важливі твори, які можуть цілком, якщо читати вдумливо, змінити картину світу. А що ще можна почитати тим, хто раптом досі має ілюзії щодо намірів Росії і спільного минулого України та Росії? Я б, до речі, радив читати актуальну літературу. Зараз у нас досить багато літератури, багато текстів, які змінюють уявлення чи правдиво розказують про те, що відбувається. Наприклад, найкращі твори поки що про те, що відбувається на Сході, що відбувалося на Сході, це роман Сергія Жадана «Інтернат», це роман Тамари Горіха-Зерня, до речі, цьогорічної шевченківської лауреатки «Доця». Це романи про сучасну війну на Сході, яка розпочалася ще в 2014 році. Це книга спогадів, яку зібрала Євгенія Подобна, «Дівчата зрізають коси», це «Точка нуль» Артема Чеха, це «Піхота» Мартіна Бреста. Тобто в нас зараз є досить серйозна література вже про дуже актуальні події. І, звісно, вона також надзвичайно важлива, і вона буде важлива ще багато наступних років. А як ви думаєте, чи справді книжка може змінити дорослу людину і змінити її вже такі вкорінені погляди? Може, звичайно, якщо доросла людина згодна змінюватися, готова змінюватися. Звісно, література – це не панацея, але в будь-якому випадку це шанс людині стати кращою. Ну, настільки, наскільки людина, знову ж, готова змінюватися і готова розумнішати. Якщо людина не готова розумнішати, їй нічого не допоможе. Це точно. Але знаєте, просто у деяких людей є острах перед українською літературою, тому що вони були травмовані шкільною програмою, і в їхньому уявленні українська література – це література або сільська, або якась страдницька. Чи справді це так? Це справді так з погляду шкільної програми. Шкільну програму потрібно змінювати, і то негайно. І, звісно, треба змінювати сам образ української літератури. Бо в ній багато того, чого шкільна програма не враховує. Наприклад, є ціла серія, яка називається «Наші 20-ті». Це серія книг популярних жанрів з 20-х років минулого сторіччя. Так? Тобто там є детективи, там є фантастика, там є мелодрами, там є любовні романи, там є подорожі. Словом, ціла купа жанрів, які вважалися якимись менш важливими, недостойними. Словом, вони були викреслені з літератури. І це дарма, тому що це класна література і добре, що її повертають. Так? Тобто це цілий масив текстів, які можуть замінити собою або врізноманітнити, так, той підхід, яким зловживає школа. Тобто можуть бути значно різноманітніші тексти, які пропонують. І не тільки ці, але і тексти більш інтелектуальні, як, наприклад, проза Домонтовича. А як ви думаєте, те, що в шкільній програмі українська література саме така, як ми з вами кажемо, сільська і страдницька, це якийсь пережиток Радянського Союзу, чи в цьому якась логіка інакша є?
Ні, немає сумніву. Це стратегія зведення української літератури до такого сільського, так, можна сказати, занепадницького такого гатунку, кріпосницького. Так? Тобто це про кріпацтво, це про село, нічого такого актуального вона не містить. Так, була побудована програма, і це потрібно, звісно, змінювати, це потрібно врізноманітнювати, тому що і в тих людей, в тих авторів, авторок, які писали про кріпацтво, так, і в Марко Вовчок, і в Панаса Мирного, і в Нечуя Левицького, звісно, є і інші тексти, які про інші зовсім проблеми. Тобто потрібно просто підходити більш зважено і змінити весь образ української літератури, як її викладають. А от що б ви порадили почитати для того, щоб у себе в голові змінити образ української літератури і відкрити її по-новому? Знаєте, я би порадив читати малу прозу. Дуже часто в школі особливо завантажують учнів, учениць такими великими складними текстами, романами і так хіба далі. Хіба ревуть воли, як ясла повні. Так, це досконалий засіб тортури учнів і учениць. Так, треба звернути увагу на коротку прозу. Той самий Марко Вовчок, Івана Франка, Ольги Кобилянської, далі ближче до нас – Підмогильного, Хвильового. Тобто це дуже хороші зразки літератури. Ну і врешті варто знову ж орієнтуватися на літературу сучасну, на літературу, яка більше резонує з теперішніми проблемами. Те, що писав Юрій Андрухович, те, що писала Оксана Забужко і продовжує писати Юрій Винничук. Нас досить багато хороших авторів і авторок, яких можна читати і якими можна захоплюватись. Це, скоріше, поради для школярів чи і для дорослих теж? Тут, звісно, не може бути загального рецепту, тому що читачі і читачки можуть бути дуже різні. Комусь хочеться більш інтелектуального читання, комусь хочеться більш жанрового чтива. Просто з якого боку підійти? Знаєте, якщо у людини блок перед українською літературою, тому що її мучили волами, які ревуть, як ясла повні? Ну. Я вважаю, що треба починати читати Андруховича, Забужко, Винничука, Жадана, і цей блок зникне. Тобто сучасників, а потім потрохи-потрохи йти до справжньої класики. Кого б ви серед українських класиків або класикинь українських назвали письменниками світового масштабу? Насправді в нас багато письменників, яких ми добре знаємо, є письменниками світового масштабу. Проте, напевне, найпотужнішою нашою письменницею є Леся Українка. Я не втомлюсь повторювати, що статус її драм, її драматичних поем в нашій літературі має бути такий самий, як статус драматичних драм і п'єс Шекспіра в британській літературі. Леся Українка – це надзвичайно інтелектуальна, серйозна письменниця, і її розуміння, шлях, скажімо так, до її текстів ще попереду в усіх нас. Дякую вам дуже за ваші поради. Ростислав Семків, письменник, доцент кафедри літературознавства Києво-Могилянської академії, долучився до нашого ефіру. Ну, а ми рухаємося далі.